Горкома від 3.05.18 року, номер 394, проведення коштів з резервного фонду бюджету міста Миколаєва. Цим рішенням було виділено 2 мільйони гривень для департаменту житлово-комунального господарства для проведення невідкладних заходів. На сьогодні виконавчими органами отримані експертні висновки від ДСНС України, що підтверджують рівень місцевого реагування, та експертні висновки щодо остаточної стоїмості аварійно-відновлених робіт, яка складає 8 894 639 гривень. Тому на ваш розгляд виноситься питання щодо внесення змін до цього рішення і пункт 1 викласти в новій редакції. Виділити на безповоротній основі департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради за рахунок резервного фонду бюджету міста Миколаєва кошти в сумі 8 954 639 гривень на виконання водоканалом невідкладних та аварійно-відновлюваних робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації внаслідок аварії на каналізаційній системі з киданням забруднених речовин. Зрозуміло, дякую. Запитання до Герасимова? Немає. Давайте підтримаємо. Дякую. Спасибі. 29-й.